Чудова атмосфера, вдало обрана локація на свіжому повітрі, в тіні біля річки, сприятлива погода, гарний настрій, щирі посмішки. Справжнє свято для дітей та дорослих влаштували цієї суботи на площі перед філармонією в центрі Ужгорода. Треба витягувати діти, щоб не упала вся башня. І перші два нельзя. Цього сподобалося, що я знала цей танц, але запутувалося. Найбільше сподобалося, що можна виграти якісь подарунки за счет цих карточок. А мені сподобалося танцювати. Дуже хороше свято влаштували. Неочікувано було сюди потрапити, але веселиться. 10 різних майстер-класів, розважальна програма, лотерея, конкурси, розіграші, естафети, ігри та розваги для всіх вікових категорій. Організатори свята приготували для дітей понад 500 різних подарунків і призів, а також солодкий сюрприз, 1000 порцій морозива та 50-кілограмовий торт. Програма фесту насичена і розрахована на цілий день. Понад 70 волонтерів та небайдужі краяни долучились до заходу. І робота з фоторамками, з макаронами. Це дітей дуже завжди приваблює, оскільки це так дуже цікаво, весело, і потім різними блискавками вони це все прикрашають, дітки радіють. Кожного разу це є у нас майстер-клас на «Ура йде». Далі, це є майстер-клас з аквагриму, веселі закладки для найменших, де можуть взяти участь самі маленькі дітки. І виготовлення листівочок, і розмальовування трафаретів, це є дерев'яні заготовочки у нас. Далі техніка декупаж, і стенди. Стенди для ручок, для найменших, де маленькі пальчики можуть поставити свій відпечаток, де дітки можуть розмальовувати окремих хлопців, окремо дівчатка. Концертна програма, у нас є банси, у нас є мині-бульбашки, у нас є багато чого цікавого. Це є і вистави, і танці, і співи. Подарувати свята, подарувати посмішки, подарувати радість, подарувати прекрасні щасливі емоції і спогади. Долучились до свята і поліціянти, розгорнули локацію з поліцейською машиною, аби діти могли в ній посидіти, пояснювали найменшим гостям правила дорожнього руху, найактивнішим роздавали книжечки, а дорослим пропонували пройти тест зі спеціальними окулярами на те, як воно в стані алкогольного сп'яніння рухатися. Пропонуємо батькам спробувати, щоб вони відчули, як це, і ніколи не сідали за кермо у стані сп'яніння. Такі заходи нам потрібні для того, щоб дітки нам довіряли, не боялися нас, йшли на контакт у будь-яких випадках, коли будуть бачити поліцію, якщо, не дай Бог, у них стануться якісь неприємності. «Мир літо» – фестиваль дитячої творчості, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, вже четвертий рік поспіль організовує один з найбільших благодійних фондів Закарпаття – Карітас Ужгорода. Автор ідеї благодійного проекту – отець Мирослав Русин. Подаруємо дітям ту радість і любов, адже це свято, цей фестиваль називається «Мир літо», як ми ще його називаємо «Миро літо». Присвятити цей захист до Дню захисту дітей. Це також співпадає із початком літа. І як було, на жаль, у нас неспокій в державі, то ми присвятили і сказали цей вислів «Мир літо». Тому що кожен із нас потребує той мир. І ми хочемо і молимося в наших церквах, щоб дійсно той мир був в наших сім'ях, в нашій родині, в нашій державі. Фестиваль дитячої творчості планують організовувати і надалі, аби він став традиційним, вже працюють над дводенною програмою ювілейного 5-го миролітого, яка обіцяє бути не менш цікавою та насиченою.